Потужні хвилі, руйнівний вітер, постраждалі та частковий блекаут. По окупованому Криму ударив шторм, який прийшов з Босфора. В Алушті, Євпаторії, Сімферополі, Чорноморському, Білогірському та Ленінському районах фіксували пориви вітру до 35 метрів на секунду. Повалило десятки дерев. Відомо про щонайменше 8 травмованих. 2 постраждали в Алушті та Сімферопольському районі. Стільки ж у Севастополі. 4 травмовані у Ялті, з них 3 у шпиталі. Лише у Сімферополі повалено майже 50 дерев. Потрощено автівки, пошкоджено дахи 3 шкіл та дитячого садка. Щонайменше 12 тисяч кримчан тимчасово залишилися без світла. Окупаційна влада повідомляє, що знеструмлено 450 трансформаторних підстанцій, а середмістя кримської столиці тимчасово поринуло у темряву. Вот такая у нас романтика. В мечети нет света. На улице темным-темно. Все летает. Ветер ужасный. Провода искрят. Негода відступати поки не планує. Окупаційне управління МВС Криму вже у середу очікує штормовий вітер, потужні зливи та навіть сніг.